засудити до смерті, закатувати і заживо спалити. Маріуполь стояв разом із ними. 82 дні героїчного опору воїни Азовсталі не давали ворогу йти далі, боронили місто. І не здалися. Їх евакуювали у полон. Задля збереження життів 2,5 тисяч військових. На війні немає повністю безпечних планів та операцій. Ти завжди ризикуєш. Але ж сам світ пообіцяв безпеку. Гарантами виступили ООН та Червоний Хрест. Та всі домовленості, норми чи конвенції для росіян – ніщо. Для них не существує ні божих законів, ні земних законів, тим більше якісь міжнародні конвенції. І рашисти – це не люди і не звірі. Це кати. Уранці 29 липня росіяни вбили близько півсотні українських бранців. Прицільно обстріляли виправну колонію номер 120 в окупованій Оленівці на Донеччині. Це був свідомий російський воєнний злочин. Свідоме масове вбивство українських військовополонених. Більше 50 загиблих. Серед яких азовці. Близько 130 людей поранені. І це не остаточна кількість. Ну а самі терористи вже традиційно в атаці звинуватили ЗСУ. Який на цей раз путінський мотив? І як усе було насправді? Ми зібрали офіційні заяви. І почнемо з того, що навіть саме перебування українських бранців у Оленівській в'язниці заборонене. Третя Женевська конвенція про поводження військовополонених зобов'язує країну, яка отримує в полоні військовослужбовців ворожої для неї армії, забезпечити безпечне перебування цих людей. Єленівка знаходиться приблизно в 10 кілометрах від лінії розграничення. Тобто мало того, що вона не знаходиться в максимальному віддаленні або в глибокому тилу, вона будто спеціально знаходиться прямо возле лінії розграничення. Тобто пленні, які знаходяться в цьому лагері возле Єленівки, вони підвергають непосредственної опасності постійно. А звозити азовців до Оленівки на смерть окупанти почали напередодні теракту. Це підтвердили, зокрема, в Генштабі Збройних сил. Російські окупанти таким чином переслідували свої злочинні цілі – звинуватити Україну у скоєнні воєнних злочинів, а також приховати тортури над полоненими і розстріли, які здійснили там за наказами окупаційної адміністрації. І про жахливі умови утримування в Оленівській колонії є не одне свідчення. Визволені з полону бранці волонтери розповідали – у шестимісні камери сиділи більше 20 осіб, їх морили голодом, забороняли користуватися туалетом і катували. І тактика катів з 2014 року не змінилася, каже луганський партизан Володимир Кравчуго. Він був у полоні ЛНРівців майже рік. Його взяли важко пораненого після підриву на міні. Трохи питалися на мене фізично тиснути, ну там прикладали там до голови пістолет, казали, що пристрелять. Там кололи в руку іголкою, казали, що мені там заразили якусь там оспою. Нічого не змінилося, розумієте? Вони проігрують зараз. Блицкрига немає, і для них це проіграш. І вони зараз включили от ці от інструменти запугування, от цих от питок, жорстокості. За інформацією журналіста Андрія Цеплієнка, закатованого чоловіка застрелили. А нелюда українські спецслужби вже ідентифікували, але ця інформація поки конфіденційна. І офіс генпрокурора вже відкрив кримінальне провадження, бо це черговий воєнний злочин росіян. То який їхній мотив? Відповідь – дестабілізувати і зламати дух українців. Вони думають, що вони можуть напугати наших воєнних, щоб вони з оружием в руках не освобождали Україну. Тобто вони спугалися. Це некое таке, знаєте, психологічне давлення. Ну ви знаєте, я не знаю ні одного нашого воєнного, який би спугався цього, да? А ще залякати своїх абхазників, каже правозахисниця Олена Матвійчук. Російське командування різними способами намагається змусити росіян воювати. І розуміння того, що от українці будуть ненавидіти людей, які воюють за російську армію, настільки, що можуть гіпотетично вдаватися до таких самих дій. Що стосується Оленівського теракту, то тут, крім інших, є ще один мотив. Появилось відео о том, де російські пропагандисти ходять над раненими українськими пленними і розказують їм, що по ним ударив «Хаймарс». Зброя ЗСУ від американських партнерів, якої так бояться окупанти. Тому цією кривавою провокацією рашисти хотіли зірвати її постачання, переконаний радник керівника ОП Михайло Подоляк.
Мета оленівського злочину – приховати свідчення про масштаби російських військових злочинів і тортур, яких стає дедалі більше, зірвати домовленості щодо обмінів, дискредитувати Збройні сили України та конкретні моделі іноземної реактивної зброї, яка наводить жах на російських окупантів. Хоча ми б'ємо хаймерсами дуже влучно і точково по військових об'єктах, а Оленівка не є адекватною ціллю для ЗСУ. А згодом і самі окупанти підтвердили – Росія підірвала барак з ув'язненими. Далі – перехоплення СБУ. Зараз з'явилися новини про те, що по Єленівці щось прилетіло у вас. Це все вони самі казарми. Там було 200 чоловік. Ну, в общем, це все построєно. І атакувала Оленівську в'язницю не з повітря, кажуть росіяни. Так вони іменно з градів у**ли по цій казармі. А вони, скоріше, у**ли. У головному розвідувальному управлінні Міноборони заявили, теракт в Оленівці здійснили найманці зі складу приватної військової компанії «Вагнера» за особистою командою Євгена Пригожина. Наразі справа за слідством. Україна вже зробила заяву до міжнародних інституцій і вимагає від ООН та Червоного Хреста гарантій життя та здоров'я українських військовополонених негайно відреагувати на їхнє масове вбивство окупантами в Оленівці і направити туди свою інспекцію. А ще Україна вкотре закликала світ визнати Росію державою спонсоркою тероризму. Росія довела численними терактами, що є найбільшим джерелом тероризму в сьогоднішньому світі. Це факт. Навіть якщо хтось з російських вбивць сподівається, що нібито їх не притягнуть до відповідальності, що вони нібито десь ховаються, хай знають, вони будуть відповідати будь-якому випадку. Ярина Марки, Володимир Самченко, подробиць, телеканал «Інтер» для марафону «Єдиних новин».